У Львові внаслідок конфлікту чоловіка поранили ножем. Подія сталася на проспекті Свободи. Патрульні почули крики про допомогу і побачили, що в чоловіка поранена нога і він втрачає багато крові. Правоохоронці надали йому домедичну допомогу і наклали турнікет, а згодом і затримали підозрюваного у нанесенні тілесних ушкоджень. На місце події викликали слідчих, які надалі займатимуться цією справою.